Чудотворець Миколай завітав із сюрпризом до Ужгородської міської клінічної лікарні. Новий апарат, що має назву «Оксигенатор», постачатиме кисень важкохворим кардіореанімаційного відділення. Подарунок вартістю 20 тисяч гривень придбали за власні кошти депутати міста. Один з наших колег попав в лікарню, іменно сюди, в кардіореанімацію. І до нього звернулися головний лікар, завідувач відділенням, щоб звернутися до колег-депутатів Ужгородської міської ради в допомозі придбати апарат, який виробляє кисень, це оксигенатор. Значить, ми десь так на фракції поспілкувалися і прийняли рішення зібратися власним коштом. Працівники кардіореанімаційного відділення кажуть, нове обладнання значно полегшить лікування пацієнтів. Не так давно один із двох таких апаратів у закладі вийшов із ладу, та зараз медики отримали інший. Передасть з одного боку, вроді, небагато, бо тут апарат робить лише одно – з повітря, тобто повітря, він преобразує в кисень. Ну, тут кисень для тяжкохворих – це спасіння, іноді спасіння, а в крайньому разі облегчення страждань. І без того уявити собі роботу реанімаційного відділення просто неможливо. Нині в кардіореанімаційному відділенні перебуває троє важкохворих пацієнтів, що потребують кисневої терапії. Окрім нового оксигенатора, потребує лікарня інше устаткування. Лікарня дуже багато потребує, але в свій час, завдяки міській владі, зробилося це кардіореанімаційне відділення. Ви бачите, що воно досить в пристойному виді. Звичайно, ми потребуємо багато апаратури. Але дякуючи Богу і дякуючи цим прекрасним нашим міським депутатам, які знайшли в собі силу, бажання і сьогодні дійсно зробили чудесний подарунок в цьому відділенні. Завідувач кардіореанімаційного відділення каже, головне, аби пацієнти вчасно звертались до фахівців. Більшість людей приходять до лікарні в крайніх випадках і допомогти їм значно важче. Така тенденція, у свою чергу, спричинила збільшення кількості інфарктів серед ужгородців, а це близько 1000 випадків на рік.